Без швидкісного інтернету неможливо уявити сучасне життя ані у місті, ані в селі. Особливо він потрібен тим, хто навчається, спілкується з родичами за кордону чи займається бізнесом. Олександр мешкає у Львові, але працює столяром у селі Грядаща на Львівщині. Тому йому потрібен якісний і швидкий доступ до мережі. Завдяки компанії LifeCell, яка майже півроку тому встановила у Гряді інтернет-покриття, Олександр завжди на зв'язку. Без інтернету зараз ніхто ніде. Це тяжко. То там встановили у нас лайфовську звишку, бо дійсно тяжко було тут з інтернетом. Тут, видно, десь з-під Львова там тягнуло. МТС тяжко було, дуже тяжко. А зараз практично 4G є лайфовське. Допомагає хороше покриття LifeCell і учням на карантині. Адже під час дистанційного навчання без інтернету вони б просто не впорались. Добре тягне, нормально користуватися, файно. Півдня сиділи за телефоном, вчили уроки, домашні скидували. Коли потрібно, то можу дивитися всякі різні відео. Тобто інтернетом я користуюсь часто. Треба було на навчання дуже багато інтернету, і я поповняла, тому потрібно було багато інтернету. Швидкісний інтернет за останні півроку з'явився близько у 500 населених пунктах Львівщини. А отже, понад 195 тисяч мешканців області отримали можливість користуватись 4G від LifeCell. Це означає, що тепер не лише у містах, а й у невеликих селах люди мають доступ до державних послуг онлайн, мобільного банкінгу, дистанційного навчання або роботи. А це вкрай необхідно під час пандемії. Ну, то наше життя вже тепер інтернет, і я думаю, то вже від найстаршого до молодшого у нас інтернет, то вже невід'ємна наша частина життя, і ми користуємося, наше вже тепер і школа, та то вже давно у нас комп'ютеризовано. Останніми селами, які були покриті покриттям, це був Дусанів, Плоски, Гатківка, Синьків, і це при чому, що там проживає менше, ніж 1000 мешканців. На цей період якраз зараз передбачається травень-червень місяці, будуть найбільш активні такі місяці, коли буде мережа активно розвиватися. Станом на зараз 4G від LifeCell підключили близько 11 тисяч населених пунктів у цілій Україні, в яких загалом мешкають майже 30 мільйонів осіб. До кінця травня компанія LifeCell планує під'єднати ще 44 містечка та села Львівщини, а це додатково 17 тисяч людей.